Правильно, в моєму розумінні. Коли жорстко каратимуть контрабанду, незаконну вирубку лісів, це збереження для нас, це повітря, це от просто аура життя, президент сказав ні. Тобто він стає на сторону, по факту, контрабандисти. Вони аплодують. Вони аплодують. Інших пояснень бути не може. Всі пояснення, типу, що там якісь заклали лобістські схеми, стоп. Лобістські схеми є в тебе, президент, а представник в парламенті. Є в тебе найбільша фракція, є в тебе коаліція. Uh-huh. Не давайте голосів, якщо там лобістські схеми. Ви в комітетах домінуєте, тому це все, знаєте, такі понти для приїжджих, а насправді вуха лобізма стричать. От я вважаю, що президент як глава держави, який повинен гарантувати нашим людям їхні права, їхні свободи, їхнє життя, здоров'я і все решта там, де від нього залежить. Коли він діє таким негідним чином, тут, мені здається, коментарі зайві. От це був настрій, з яким їхав. Я думаю, зараз ви покращите трошки. Надіюсь. Давайте зараз перейдемо до дайджесту, о головних событиях сьогоднішнього дня розкаже он. І так, що ж відбувалося, смотрим вместе. Домашній арешт на 2 місяці. Такий запобіжний захід обрали власнику маршрутки, що врізалась у фуру під Житомиром. Тоді загинули 10 людей. Віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко дорікнув українському боксеру Олександру Усику за його бій у Москві. Мовляв, через виступи українських спортсменів у Росії важко доводити світові російську агресію. Петро Порошенко ветував закон проти контрабанди лісу. Його повторно має розглянути Верховна Рада. Закон передбачав позбавлення волі на термін до 5 років за контрабанду лісу-кругляка. Дональд Трамп заявив, що обговорював із Володимиром Путіним у Гельсінкі вигідні для обох країн варіанти розвитку подій та не йшов на поступки. Чемпионский пояс и место в десятке лучших боксер Александр Усик на минувших выходных одержал победу над россиянином Муратом Гасиевым. Он стал победителем финальной суперсерии по боксу в тяжелом весе, завоевав титул абсолютного чемпиона мира. Этот факт позволил украинцу застолбить за собой 7 место в списке лучших боксеров мира по версии Boxing Record. Его соперник Гасиев после поражения опустился с 46-й позиции на 69-ю. Победа в Москве стала для Александра 15-й из 15 в профессиональной карьере. Обсуждать поединок в социальных сетях бросились не только общественность, но и в частности отечественные политики. Давайте услышим их реакцию. Президент Петро Порошенко. Український гімн, який пролунав у Москві на весь світ. Це символ нашої боротьби, наближення нашої перемоги. Віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко. Усик, поза сумнівом, класний боксер. Але ще декілька подібних подій у Москві за участю українців і в агресію Росії проти України у світі вже ніхто не повірить. Тільки в дружбу. І це серйозно. Міський голова Києва Віталій Кличко. Вітаю тепер абсолютного чемпіона світу Олександра Усика з цією важливою перемогою, на яку ми очікували. Важливою не тільки для його кар'єри, а й для України. Бо багато людей вболівали за Усика. І в Москві знову прозвучав переможний український гімн і майорів наш національний прапор. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Історична перемога нашого Олександра Усика. Вкотре він доводить, сильніше за українців у світі нікого немає. Запропоную президенту присвоїти Олександру звання Героя України. Инициативы с награждениями спортсменов в Украине напоминают Советский Союз. Такое мнение в нашем эфире озвучил политтехнолог Сергей Гайдай. Говорит, тогда власть пыталась создать в телевизоре иную реальность, поскольку улучшением жизни простых граждан похвастаться не могла. Коротко услышим. Якщо б у нашої влади сьогоднішньої, яка ініціює це нагородження, було багато своїх перемог, ми бачили б, як поліпшується життя зараз, бачили б, як змінюються дороги, все, що залежить від влади. Я не думаю, що їм було потрібно ще казати про спорт. А коли цього немає, давайте за символами, тому що всі ж переживали за Усика, всі люблять сидіти перед телевізором, давайте приєднаємося. По прибытию в Киев на инициативу премьера отреагировал и сам боксер, был немногословен и признался, узнал о ней от журналистов. Давайте услышим, что же он сказал. Я об этом не знаю ничего, я не читал.
Не могу вам ничего сказать. Если честно, мне кажется, что они преувеличивают мои возможности. Вы конкретный вопрос задавайте. Вы за спорт хотите задать или вы за премьер-министра хотите задать? За спорт тоже. Да, так за спорт и задавайте. Отмечу, что данным орденом в Украине наградили уже 440 человек. Среди них как военные, так и деятели культуры, спортсмены. В частности, в свое время звание Героя Украины получили Валерий Лобановский, Леонид Кравчук, Андрей Шевченко, Виталий Кличко, Георгий Гангадзе, Богдан Ступка, Степан Бандера, Борис Патон, Леонид Каденюк, Степан Хмара, Надежда Савченко и многие другие. Вопрос, который мы адресуем сегодня телезрителям, чи варто наградити Усика званням Героя України? Виключно на вашу думку. Так чи ні? Ми бачимо, вже 15, майже 16 тисяч глядачів взяли участь в голосуванні. 23 лише відсотки вважають так, 77% вважають ні. Анатолій Степанович, ви як, давайте почнемо з того, як проголосуєте ви, як вважаєте ви, от таку ініціативу предложив Владимир Борисович Гройсман. Говорить, от предложив президентам наградити. Знаєте, демонстративно, зразу не дивлюся на це табло, не знаю результати, які там є. Дивлюся тільки на вас, абсолютно чесно. Я би не давав героя. Поясню чому. Ну, по-перше, навіть тон відповіді самого Олександра, як на мене, досить гідний, коли йому ставлять такі питання, він так само жартома і реагує. Він не очікує на геройське звання, ідучи до своїх спортивних вершин. Так само, як тисячі, десятки тисяч спортсменів в різні часи і зараз виборюють найвищі нагороди. У нас і олімпійські чемпіони є, і багатократні олімпійські чемпіони в різних самих видах спорту. І найвищі щаблі займали там, від шахів, шашок до паралімпійські, ви бачили ці такі потужні змагання. Нещодавно були ігри нескорених, де виступали наші поранені, які пройшли через АТО. Тобто, мені здається, Гайдай тут правий, не треба девальвувати все. От ви згадали для початку, говорили про дружину, просто тут до слова. От вона справді високого рівня журналіст, це визнають навіть ті, хто не любить те, що вона пише. Одна з найкращих. Але в неї немає оцих державних побрякушок і заслужений там, чи ще якийсь журналіст. От вона не хоче цього, відмовляється. От я вважаю, що це пішло з совка, тому що визнання, воно не в ордені. От я перед вами, слава Богу, в мене немає жодної державної нагороди. Ви знаєте, я себе легше почуваю. Якби зараз, не дай Боже, щось Порошенко там присвоїв, навіть не взяв би. З таких людей не хотів би брати. Тобто, мені здається, визнання формальне і неформальне – це різні історії абсолютно. І не треба кожного разу це робити. Це перше. Друге. Ми почули різні думки навіть від членів уряду. Гройсман пропонує, Кириленко засуджує і так далі. Ситуація справді неординарна. Якби це була спокійна ситуація без російської агресії, жодних не виникало би питань. Але і тому, як би не вчинив Олександр Усик, все одно знайшлись люди, які б його докаряли. Або так, або інакше. Я думаю, що він, як людина, яка була впевнена в своїй перемозі, він пішов, поборовся і переміг. І слава Богу, от його перемога, яка пішла по світу, хоч трошки забила шановний чи не шановний урядовці, вашу корупцію, ваші всі офшори, оте все решта, що несете ви. Да? Тому що від вас Україну знає тільки по корупції, тільки по проваленим реформам, на превеликий жаль. І тому нехай в складних ситуаціях, неоднозначний такий з точки зору психологічного, через факт агресії, але все-таки в певній перемозі, то, що прозвучав гімн, і це пішло по всьому світу, по всій планеті. Я ставлю все-таки більше плюсу. От. Тим більше, що врешті-решт він туди їхав не заробляти. Десь там в Подмосков'ї на дачах кому-то щось строїть, да? Маючи вибір поїхати в Польщу чи не їхати нікуди. Він все-таки їхав боротися. І ті, хто знає цей вид спорту, це іспит. От Віталій Кличко це знає. Це не знає, що він закінчиться. Безусловно. Такий іспит. Але не треба героя.
Вот не треба героя. Антон Степанович, будем, да, звонки принимать, подсказывают коллеги, много звонков. Но перед этим, да, по-разному отреагировали в социальных сетях. Вот Гройсман одно написал, кто-то другое. Я тоже там написал поздравления, смотрел, волновался. И от себя лично, я думаю, Антон Степанович присоединится. Мы хотим поблагодарить Александра за, ну, очень весомый вклад. И, во-первых, в это очень важное дело, чтобы за границей, это тоже очень важный аспект, Украину не знали, как Чернобыль и какие-то негативные...